Ну от, бачимо ці колеса, які мені, ну, не радують вони зовсім. По ще по чомусь твердому вони б тако пішли. Но якщо буде фрезерування після водянки і садитися буде, вони ці колеса втонуть 100%. І в мене замість 5-6 розрахункових сантиметрів глибини посадки може получитися 10-15. Ну, ісходя із цього, що вирішено рішення. Я взяв метра і заміряв відстань звідси сюди, по діаметру. Якраз виходить 300. Що я вирішив? Купив я отаких о 4 полоски, можете подивитися, все. Вони є, ну, по метрові врізав. Їх треба коротше, 90. Десь так 95 сантиметрів, міліметрів, не пам'ятаю. Просто дуже, якщо хто помне геометрію, в нас є число пі, в нас є діаметр, і розрахунки дуже просто робляться. Значить, що має бути? Отак. Буде одне кільце, отак з цієї сторони, і з цієї сторони друге. І так само на тому колесі. І це колесо тоді вже в нас не провалиться. Так от, я купив 4 таких, заплатив 120 гривень. Ну, є в мене балон з нержавійки на 320 діаметром. Я порахував, що якщо я зараз 4 різи зроблю на балоні, спалю круги і будуть кільця з нержавійки. Мені чому нержавіюча сталь не подобається? Вона не краситься. Потім в цьому місці буде сварка. А далі буде йти біле. Біле покраситься і буде облазити потім по ньому краска. От. Знайшов я в себе на горі отакий корпус. Колись в мене їх було два. Один поставив на станок фрезерний, другий залишився. Ось. Є воно. Підшипники 208, вал під 32, все нормально. Що вийшло? О, тут виходить кругле воно, діаметр такий. О, 280 міліметрів, майже 300. Тобто, якщо я точно болгарочкою вріжу довжину, на цьому, ось бачите, вже почав гнути, пробувати, воно хорошо загинається. Стики звару, чуть-чуть підрихтую, якщо міліметр туди-сюди, воно для коліщатка практично ролі не грає. Бо невідомо ще ці, як зроблені, я їх не перевіряв, но і я наскільки впевнився, в попередній сажалці там теж є свої допуски. О, так що будемо гнути, варити і робити коліщатка. Ну от, ну хвилин 15 потратив на всю цю справу. Три є готове. Четверте доробляю. Щоб ще були струбцинки, то було б ще легше. Але воно. Теперішній метал гнеться навіть руками. Ну от, просто-напросто отак поклав. О. Поклав на стіл залізяка. Отак. Струбцинка одна, з цієї сторони друга. Зварив. Понаружі легенько, потім посередині зараз болгарочкою зачищу і коліщатка готові. Все дуже просто. Ну от, зробив я таких 4 кілечка, ось його вже більш-менш підрівняв. Ось його, якщо подивитися уважно, вистругав ось його, 3 дерев'яних таких. Одного з того ж самого розміру на циркулярці врізав такої 35 мм товщини. Я їх сюди підставляв. Тепер що залишається? Отуто акуратненько хапнути сваркою і все, з одної сторони і так само з другої сторони підстукати. І такі будуть коліщатка. Ну от, прихватив. Ну, ще треба заварити, хорошо вийшло. Ось таке коліщатко. Ну, ще одне питання, яке виникає тут. Можливо, прийдеться
продовжити сюди захвати, ну це треба пробувати. Можливо, достатньо буде і цих. Але на всякий випадок я провірю. Якщо буде хорошо, то буде хорошо. І ще один варіант. Або, як ви бачите, короткі осі на сажалці. І коли ці колеса стояли, у нас тут получалася відстань між центрами коліс 50 см. Тобто тут треба взяти сюди трубочку на це колесо і на те колесо доводити по трубочці, щоб можна було виставляти 60 см по центрах хоча б. Ну, зваримо, покажемо. Ну от, колеса вже звалені і все вперлося в ширину. Та як ставити його рідні, виходить 50 см колія. Хочу 60. Що треба робити? Ну, бачите, вже добавив трубочку, осталось переварити. Тобто, знайшов трубу на 27. Ну, штангель показує 27,5, кажуть 28. Ну, фактово, внутрі 22 якраз. Ну тільки що, прийшлося вставити напилка, бо бачите, слід, там є труба зварна і там остається слід, він не дає її надіти, то прийшлося попрацювати трошки. Але вже підігнав, будемо приварювати, центрувати, може і щось получиться. Ну от, вже поприварував втулки зсередини, покрасив це діло і хай воно сохне. Тут пічка ракета дає солідну температуру, все буде. Ну, до вечора ще раз покрасив, може десь місцями не прокрасив.